друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А понад 50 танків, підготовлених на парад, перевернулися на одному із ешелонів Москви після попадання трьох ракет, вибухи та детонації. На московському вокзалі закрита гілка Армата та решта показових танків у вогні змили. Попри накази Патрушева, 9 травня у Росії традиційно пройде парад перемоги, проте лідери країн не поспішають у гості до російського диктатора. Наразі відомо, що на парад у Москві приїде президент Киргизстану Садіра Жапаров. Як повідомляє російський Інтерфакс, із посиланням на прес-службу Жапарова, 8-9 травня він здійснить робочий візит до Москви. Садір Жапаров 8 травня візьме участь у ювілейному саміті Євразійського економічного союзу та параді перемоги 9 травня у Москві, йдеться в повідомленні. Також відомо, що президенти Лаосу Хунглуна Сісуліте та Гвінеї Бісау Маро Сісоку Ембало приїдуть до Росії та візьмуть участь у параді перемоги 9 травня. Москву збираються 8-9 травня відвідати також казахстанський президент Касим-Жомарт Токаєв, розповів посол Росії Даурен Абаєв. При цьому він не уточнив, чи збирається політик бути присутнім на параді. Повідомляється, що у параді 9 травня у Москві візьмуть участь понад 9 тисяч осіб та 70 одиниць техніки. Минулого року на параді перемоги в Москві були присутні президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв, президент Киргизстану Садір Жапаров, президент Таджикистану Емомалі Рахмон, президент Узбекистану Шавкат Мірзієв, президент Білорусі Олександр Лукашенко, прем'єр Вірменії та керівник Туркменістану Сердар Бердимухамедов. Нагадаємо, російська влада скасувала проведення 9 травня пропагандистської акції «Безсмертний полк» через загрозу безпеці. Торік ходи теж не було. Про скасування ходи заявила заступниця голови Комітету Держдуми з праці, соціальної політики та справ ветеранів Олена Цунаєва. Пишуть Росзмі. В той же час Україна заявила: «Ми, українці, не боїмося Путіна, ми не боїмося Росії. Майже 9 років ми твердо стоїмо на захисті суверенітету, територіальної цілісності, незалежності України та нашого європейського табору вибору. За те, що ми були членами НАТО та Європейського Союзу. У цій ситуації Путін не може зробити нічого більше того, що він уже зробив. Він витратив сотні ракет проти мирних українців. Він обіцяв Київ за 3 дні, а зараз Путін боїться Україну і весь світ. Про це свідчить те, що він скасував їхній парад, це їхнє пропагандистське шоу. У багатьох регіонах Росії бо боїться. Ми повинні зберегти нашу єдність, треба зберігати солідарність і рухати українську наступальну операцію, щоб наблизити її до нової перемоги світової антипутінської коаліції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!